серед міста Херсона, де помітні наслідки грудневого обстрілу, внаслідок якого загинуло 10 херсонців та ще понад півсотні були поранені. Саме тут, біля великого супермаркету, волонтери встановили перше мобільне укриття, яке привезли з Одеси. Розвантажували чималу конструкцію цілий день. Фахівці працювали під неспинними обстрілами. Перших 10 хвилин страшно, тому що постійно йдуть вибухи. Потім вже привикаєш, і вже до кінця вечора ми вже були там, таке відчуття, наче як це десь грім гримить. Чуть-чуть вже починаєш менжуватися тільки тоді, коли щось десь надалеко прилітає. Зате результат своєї роботи одесити побачили одразу. Люди заходили, раділи, тому що коли ви стоїте і кругом одні мафи з металопрофілю тоненького, а тут поставили бетонну конструкцію, що можна хоч сховатися за нього, то це вже плюс. І ось ще три мобільні укриття готують до транспортування в Херсон. Кожне сховище має сталеві двері, їх замикатимуть на ключ тільки на час комендантської години. Тут вміщається порядка до 25 чоловік, якщо стоять, сидіть. Споруди зроблені за зразками ізраїльських. Укриття монолітні, важать понад 40 тонн. Товщина стін 25 сантиметрів, стелі 35. Український аналог трохи зручніший, адже має місця для сидіння. В Ізраїлі процентів 90 укриттів без лавок. Тобто це не передбачено тут довге перебування. Це укриття від обстрілу. Пройшов обстріл, вийшов. Укриття має вентиляцію і може бути швидко підключене до електричної мережі. Тут все вже підготовлено, просто потрібно з тієї сторони підсоєднити сеть. Тут є вже освітлення, тут є 4 розетки. Вони так розположені, щоб комфортно людям сидячим. В случае чего там подзаряжаться, подключать чайник, может, вот это же поставить. Гарантувати, що в укриттях буде електрика, ніхто не може. Але принаймні люди будуть захищені під час раптових обстрілів. Автори проєкту підрахували, загалом Херсону необхідно близько 20 мобільних захисних споруд. Адже ті, хто лишаються у прифронтовому місті, не можуть собі дозволити весь час сидіти вдома. У них немає часу лякатися. От у них немає часу. Вони прийшли в магазин, купили продукти, якщо вони дійдуть додому і не попадуть під обстріл, слава Богу. Там, я думаю, що люди живуть одним днем. Це в основному пожилі люди, це в основному люди, які мало транспортабельні, або ж якісь, нікуди їхати, не за що їхати. От ці люди залишаються там, але це люди, їх теж потрібно захищати. Тож зараз волонтери шукають кошти на виготовлення нової партії укриттів для Херсона. Разом з доставкою та встановленням одна така споруда коштує близько півмільйона гривень. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.